2019 рік обсяги реалізованих послуг в інформаційно-телекомунікаційній галузі склали близько 167 мільярдів гривень. Це на 18% більше, ніж попереднього року. Таке зростання відбулося здебільшого завдяки послугам комп'ютерного програмування, інтернет та послугам рухомого мобільного зв'язку. На ці послуги припадає майже 2/3 загального обсягу доходів ринку телекомунікацій та IT. Інтенсивним поштовхом до росту споживання інтернет-послуг в Україні стало активне впровадження технологій 3-го та 4-го поколінь. На модернізацію телекомунікаційних мереж у 2019 році суб'єкти господарювання усіх форм власності спрямували близько 10 мільярдів гривень, з яких більше половини інвестовано у безпроводові мережі. Водночас у мережах провайдерів частка абонентських пристроїв з підтримкою 3G та 4G збільшилася і наблизилась до 85%. Це можна пояснити відносною ціновою доступністю цих пристроїв та іншими чинниками. Завдяки інвестуванню, змінам у тарифній політиці та активній роботі провайдерів з модернізації мережі фіксованого широкосмугового доступу до інтернету, тепер 90% населення України користуються мережею рухомого мобільного зв'язку стандарту 3G та 75% населення 4G. Безпроводовим широкосмуговим доступом до інтернету у 2019 році користувалися 65% населення України, тоді як фіксованим широкосмуговим доступом – 14%.